як тільки я зупинилася, вийшла з машини, почала збирати гриби. Ось він, той самий підосичник білоножковий. Коли підосичник має червону таку шипинку, а ось ніжку має білу. А серед молодих березок вже відміються підберезники. Це, звісно, не білі гриби, але хто сказав, що гриби мусять бути тільки білі? Гриби можуть бути які завгодно. Кожен вид має свій смак, свій аромат, свій спосіб приготування. Їстівних поганих грибів не буває. Головне – вміти правильно їх приготувати. Поряд з усяким набором мухоморів зустрічаються і муховички. Ось у нас муховик тріщинуватий. Ось такий гриб, щось середній між польським, білим, підберезником. Багато хто проходить повз цього гриба. Я не завжди, але основне дивіться, щоб знизу не було білого. Бо то в нас буде вже гіпоміцез золотистий, гриб на грибу, котрий з'їсть всі ваші балетові в корзині. Ось, не одна я хотіла б його з'їсти. Як починається сезон муховиків, це головне, щоб була волога і тепло. Їх буває просто нескінченно багато. Думаю, у вас виникло питання, що я роблю з муховиками. А нічого, я їх смажу. Вони дуже-дуже смачні смажені. Але ще муховики можна консервувати. Я їх пробувала сушити, виходить щось не дуже чорне, ароматне, але не смачне. І при тому, як їх варила, вони трошечки розлізлися. Тому навіть на суп не буде добре. А аромати не мають. Дуже грибний. Приправу не робила. А консервувати, ще раз повторю, можна. В цьому лісі я в основному зустрічаю не білі, більше за все підберезники. Було багато підосичників. Ось бачите, які. Тому улов якийсь такий.
Але мені дуже подобається, тому що я не прихильник білого гриба, зонтики, моховики, сироїжок тільки нема. Але сьогодні я не хочу з ними возитися. Тому краще назбираю, наприклад, підберезників. Та й буду тому радіти. А ви їздите за білими чи за різними грибами? Пишіть в коментарях. Але знахідка білого ялинового гриба нікого не залишить байдужим. Бачите, які вже руки подерті. То справжній ліс. Ого. Але то перестає тебе радувати, коли ти гриб перевертаєш. Він же, бачите, аж потемнів. Все. Той такий самий. Але що робити? Іноді так неприємно. Повзати між ялинами буває дуже корисно. Але якщо ви знаєте, що гриби в цьому місці ростуть, краще повзати між ними частіше. Що хочу сказати, я вже вся змокла, камера змокла, в мене є пів кошику грибів і зовсім немає часу на те, щоб їх переробити. Тому йду звідси. Ще дощ зараз буде. То дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що вам подобається, що не подобається, де були. До речі, я в Чехії. Я не в Україні. В Україні будьте, будь ласка, обережними, якщо ходите до лісу. А в небезпечних зонах не ходіть зовсім. Побачимось!